добивання чи ні? Немає добивання, не встигає, бо Веріту він в положенні поза грою. Quase empatava Watkins, é bom mate e lá estava na baliza. Cá пробивает, Пенчунович переводит мяч на угол под перекладину. Обвод удар в исполнении седьмого. И каким-то невероятным движением, вот и Марега тоже говорит. Ришарлисон входит в штрафную площадь, сам бьет Ришарлисон, Минди. На Лукмана, він штрафнув, медечку, удар, Менджі на місці, добивання не буде, адже Джеймс Лукман.